Они пытаются, наш враг пытается расширить свой плацдарм, если не, так сказать, на восток, к Курску и к атомной электростанции, они пытаются расширить его на Глушковский район. Для этого они, посмотрите, они изолируют район боевых действий. Сколько раз я говорил о том, что мы никогда с воздуха никогда ничего не изолируем, даже нам не с самого рода. А вот они, не имея сильной авиации и не имея таких же действий наших дронов, там, ракет по своим аэродромам, как и они ведут относительно наших, они сносят переправы через реку Сейм. Вы помните, река Сейм, она идет почти параллельно границе Курской и Сумской областей. Вот. И если перебить туда переправы, все время наносить удары по понтонным переправам, они это делают, вот, то можно вот добиться той самой изоляции и занять половину или там, почти весь Глушковский район. То есть очень расширяя зону оккупации, зону контроля вооруженных сил Украины на Курске. Это очень, кстати говоря, психологический и политический козырь, очень сильный. При этом, вы посмотрите, что они делают, они наращивают вот этот свой воздушный натиск, не имея сильного воздушного флота и всего лишь несколько частиц, как они выбивают наше ПВО, как отгоняют авиацию, как бьют по топливной энергетической базе. То есть они тоже, они создают еще угрозу воздушного натиска, когда они смогут применять свои F-16, свои ракеты дальнобойные, для того, чтобы дезорганизовать наш тыл и выбивать очень важные объекты в этом тылу, как говорится, разрушая устойчивость и дееспособность вооруженных сил Российской Федерации. Тоже, кстати говоря, очень-очень умелая политика. Вот. И если они наносят еще один удар по, так сказать, подобный Курскому, то, видимо, рассчитывают вызвать как минимум государственное такой штабной паралич, а как максимум смуту и внутриполитические потрясения в Российской Федерации. Чего они еще добиваются? Посмотрите, вот такой стратегией, казалось бы, как нам сказать, тупиковой, они создают условия, которые позволят Киеву пройти очень страшную грядущую зиму. Ну, вы понимаете, выбитая энергетика, вот, многоэтажки в эту зиму окажутся, ну, как холодными могилами, темными могилами. Вот, бесточные города, что ждет в пору морозов, ну, всем понятно. Вот. Но что они хотят? Вот такими курскими, вот такой вот курской операцией, вот такой стратегией непрямых действий, облегчить свое положение, все-таки продержаться и дождаться, когда в Российской Федерации, ну, так сказать, не только, может быть, начнется мобилизация, вторая волна, но и начнут разворачиваться экономические трудности. Вот когда сработает повышение, например, ключевой ставки Центробанка, когда сработает вот эта стагфляция, то есть инфляция плюс застой производства, когда сработают все другие проблемы, когда вот подействуют проблемы с расчетами за китайский импорт, нам же это страшная сейчас проблема. То есть дождаться еще и экономических неких трудностей вкупе со всеми прочими, так сказать, вот такого букета кризисов, дабы сломить волю руководства Российской Федерации, сделать ее сговорчивой на тех самых переговорах о перемирии, заморозке, назовите как угодно. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на зв'язку. Пане Сергію, слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю! А скажете нам вже, що там в Криму відбувається? Бо вони кажуть, що збивають БПЛА. Ну, власне, було гучно досить таки в Севастополі, і треба віддати належне агенту Колобку. Він же в меру губернатор тимчасово окупованого Севастополя розважає. Він завжди анонсує певні події, за що йому величезна подяка. Він кожного вечора щось анонсує зі стрільб. Флот тренується. Питання, який флот, якщо основна його частина, принаймні ракетоносії, найбойовіша частина, знаходиться у Новоросійську. Було гучно. Дійсно, ворог анонсує, що він все позбивав, чекає повідомлень від так званого Міністерства оборони Російської Федерації, говорить про морські дрони, про наші бойові комарі. Але думаю, що статистика і математика трошки буде інша, ніж та, яку завжди у Криму ворог хоче продемонструвати. Зачекаємо трошечки, до розвідка триває відповідних моментів. Там хлопки
бавовна відбувається щодня. Я вже якось казав про те, що не про всі бойові операції відразу повідомляється, тому що є їх етапність, і, власне, це треба теж розуміти. Але кожного дня там окупанту не солодко. Працюють наші сили оборони, демілітаризація Криму, удари по логістиці в Криму, вони тривають і тривають кожного дня. Ну, бачите, цього разу розважає дуже скромний, бо каже, що лише два БПЛА збили над акваторією Чорного моря. От не декларують про 50-60, якусь таку величезну кількість, але знову перекрили Кримський міст. Превентивно це роблять, чи дійсно щось там відбувається, можливо, теж із їхньої сторони? Ну, власне, Кримський міст, він зараз більше відпочиває, ніж працює, і це вже протягом кількох місяців. Дуже часто його перекривають, тому що ворог прекрасно розуміє, що та година Х, яка має прийти до Криму, вона, звичайно, відбудеться. Тому намагаються убезпечити, як вони кажуть, від можливих ударів. Чи допоможе це їм? Ну, питання часу, я вже про це, власне, сказав. Тому намагаються якісь заходи безпеки проводити, намагаються будувати загородження біля Кримського мосту. Але все це, перепрошую, як мертвому припарки. Тому нехай бояться, нехай нервуються. Я думаю, що пігулки паніки вони приймають щодня. А як, наскільки сильно захищений зараз Керченський міст, наскільки багато там систем ППО? От бачимо, що панцер С-1 зафіксували і демонструють, що там прямо от на мосту встановили. За вашими даними, що там ще є? Ну, навколо мосту, якщо говоримо про суходіл, там, звичайно, є засоби протиповітряної оборони. Вони їх облаштували, ті позиції. Намагаються бонові загородження продовжувати будувати. Там вже ті баржі понад 30 накидали. Чи стане це на заваді нашим морським дронам, м'яко кажучи, не впевнений. Тобто просто нам треба буде більш креативно попрацювати. Що стосується будівництва там певної споруди, паралельно Кримському мосту, то це теж намагання якимось чином убезпечити від морських дронів. Принаймні, ця версія сьогодні є найголовнішою. І знову таки, не про все повідомляється силами оборони, тому що нехай ворог думає, що нам відомо, а що невідомо. Але намагаються якісь такі певні захисні роботи проводити. Що стосується систем протиповітряної оборони, ви знаєте, що в Криму їх досить таки побили. Зараз намагалися вони відновити цю шаленовану оборону саме протиповітряну. Чи вдасться? Я думаю, що наші ракети це найближчим часом мусять перевірити. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.